Ранок на цьому вже з вами. Хто тільки прокинувся, зробив собі каву, і в нас вже є перші гості в нашій студії. Це ось такі чарівні, боже, скільки їх? Неймовірні. Неймовірні чемпіонки. Так, дійсно, дивіться, які вони з собою принесли кубки. Дипломи, зараз будемо все детально розповідати, дипломи. Спочатку представимо. Я обов'язково скажу, тренер, суддя вищої категорії Кормош Екатерина. Дівчата, які просто посміхаються в нас вже тут сидять у такій чудовій однаковій формі. Це Поліна Масейкін, Маргарита Мішина, Поліна Юрдик, вибачте, Дар'я Манько. Це дівчата з колективу Dance for You. Yes. Я зрозумів. Марія Датко, Юлія Ілаш та Злата Кліщ. Доброго ранку. Скільки дівчат на сьогодні. Доброго ранку. Дівчатка, доброго ранку. Ще не прокинулася до вас. Вони всі ще у змаганнях. Ви тільки в понеділок повернулися зі змагань. Це був чемпіонат Європи, як ми з'ясували. Розповідайте, приїхали з кубками, з медалями. Розказуйте, дівчонки, як у вас діла? Ми поїхали в Румунію, в город Тимішоара. Було дуже тяжело, ми тренувалися кожен день, волнувалися і привезли перші місця. Круто. Тобто ви зайняли перше місце в чемпіонаті Європи. Да, дорога була дуже сильно тяжелою, і ми нон-стопом. Нон-стопом был чемпионат мира в Польше после Плоцка. У нас было 2 недели все дочистить, все исправить, там где-то что-то было не так. И мы выезжали в Румынию, в город Тимишоары. Очень-очень старинный, красивый город. Наверное, один из самых старинных в этой части Европы. Но с очень ярким менталитетом. Вот там одесситы себя чувствовали отлично. Угу. Громко, комфортно, шумно. Да? Да. Угу. Это очень-очень-очень. Нас было слышно. Ну, да. Ми в цьому не сумніваємося. Скільки було суперників, скільки країн було представлено? Після чемпіонату Європи, звісно, дуже багато хлопців було відсіяних, тому що техніка росте, і дуже жаль, що міжнародне спільство не слідить за кооперацією виконання правил міжнародних. Угу. І у нас дуже багато було команд дискваліфікованих. Не дійшли. Нічого собі. Ну, нам чим менше, тим краще. Ну, будемо по-чесному говорити, звісно. Звичайно. На данный момент было представлено 36 стран. После чемпионата Европы, конечно, было так существенно чувствовалось. Если заход был раньше 86 человек в одной категории, и каждый боролся за свое, то сейчас было попроще. 27, 29, у кого-то даже было 10. Но это было 10 лучших. Крайших с крайших. То есть не 86 сборных, что вот что мы видели, а из этих 86 уже сливки собраны. Да. Круто. І ви просто вирвали, як то кажуть, перемогу. Так ви як готувалися? Наскільки було складно? Як з хвилюваннями дівчатка справляються? Маргарита, було тяжело? Як ти справилася з переживаннями? Розкажи нам, як ти виспалася? Очень сильно було тяжело. А чому? Так, готуватися було тяжко, а під час, коли виступала, було страшно? Очень. А як ти, і що робила, щоб все зробити на відмінно, щоб перемогти? Тренер заспокоювала, або кричала, або казала, ви маєте принести мені перемогу. Да, я сказала, що якщо не виграють, я уїжджаю. Я уїду, і можете мене не шукати, не чекати, не дивитися на мене ніяким боком. Юлечка, було тебе тяжело? Розкажи нам, як ти взагалі їздила? Чесно, ну, конкуренція була большая, було тяжело, но ми всі справились, у нас була підтримка, це наш тренер. И, ну, мне понравилось, честно, хоть и было не так уж легко. Ну, звичайно, першими бути завжди непросто.
Но мы почувствовали этот вкус победы. Як воно? Смачно? Да, очень. Хочется еще. Что девчата, когда почули, что тренер сейчас поедет, они уявили себя у іншій країні і зрозуміли, що так, давайте ми краще виграємо. Я так розумію, що дівчатка змагалася так в різних вікових категоріях. Так, так. Ми, звісно ж, це не вся команда, у нас дуже велика команда, велика зборна. Просто 4,5 тисячі дітей ми не змогли. Просто потрібно розуміти о тому, що якщо ти хочеш побіждати, то потрібно пробувати, не боятися ризикувати. Ми були в категорії дітки 5-7 років, малыши наші. Были в категории, дальше категория была 8-10, 10-12 лет. Ну, в основном до кандидата в мастера спорта до 12-13 лет. Это вот пиковое движение, когда ребенку интересно, когда он занимается, потому что, понятно, переходный возраст, хочу, не хочу. Но вот это самый спортивный возраст у детей. Ну и плюс ко всему была большая ответственность. Они приехали по чемпионату Европы с Плотска. Они уже были чемпионами. И заходя уже на танцевальный паркет, на них уже смотрели оценивающе. То есть уже предвзятое было отношение. Это было заметно, потому что фамилии за 9 лет у судей на слуху, и когда они видят сборную команду Украины, уже вот так. Ну давайте. Вот так это было. И ты стоишь, тебя трусит, тут истерика, уже все течет, уже где-то надо срочно костюм подправлять. А в этот раз вообще нас рассоединили на две спортивные площадки. Между ними было около километра, и мне приходилось одного ребенка переодевать, бежать в другой зал, там категория, его оттуда забирать, переодевать в другой зал. Короче, чтобы вы понимали, вот у нас Мария самая титулованная. Мы ребенка переодевали 19 раз, и она за час танцевала 18 раз. Представляете, какая-то нагрузка на сердечные мышцы. Вообще, чтобы вы понимали, ребенок вышел с паркета и просто упал. Она просто час лежала на полу, она не вставала. Ей было очень тяжело. Почему такая интенсивность? Присмак перемоги еще есть. Потому что очень много стилей, которые похожи. Мы работаем в категории акробатическое шоу, где трюки, поддержки, где работают команды, где работают дуэты, сольницы. И есть такие же подстили. Для того, чтобы ты был в топе, тебе нужно пытаться нырять во все вот эти вот направления, чтобы не дать никому других шансов. Ну, от як-то так. Я розумію, що ви як тренер не тільки технічно якось танцям навчаєте, а ще й психологічна якась підтримка дуже важлива для дівчат, тому що дівчатка, вони емоційні, вони ще досить маленькі, вони можуть плакати якось. Як ви справляєтесь? Не сложилось у мене з емоціональною підтримкою. Чому? Тому що у кожного спортсмена є свій стержень і свій характер. И иногда ты идешь нож на нож с ребенком, иногда не получается договориться, иногда не получается, я скажу, как есть, купить внимание и купить стремление. Иногда, да, ругаемся. Да, мы ругаемся, мы спорим, мы выясняем отношения, не все гладко. Это семья, в каждой семье бывает и кнут, и пряник. Это нормально. Но вот то, что сказала Юля, как только ты чувствуешь вот первый адреналин, как только ты чувствуешь первый старт, первую победу, первый шаг к тому, что ты в топовый спортсмен и ты узнаваемый, все. Тогда ребенок не останавливается. Тогда у ребенка по накатанной снежным комом «хочу, давай пробовать, а вот я видел там еще вот так, а давай переставим, а давай я прыгну без рук, а давай я разгонюсь больше, сильнее». Идем на риски, идем на очень большие риски. У нас травма была очень серьезная. Нам в пятницу сняли только у девчонок гипсы. В суботу мы тренировались, чтобы в понедельник уже выехать. Тобто, мы с накладкой на руке выступали, и наша задача была, чтобы никто не понял, что у нас есть проблемы. Потому что если ты делаешь шаг назад, ты проиграл. Підтримка батьків важлива в такому випадку? Злата, розповідай, як тебе батьки підтримували? Ану. Мене... Секрет від фірми. Мене батьки підтримували, щоб перше місце зайняти. Вони мені говорили, щоб
що кажуть, обіцяють, собаку подаруємо чи... Вже вже собаки гарні, да? Скільки в тебе собачок? Чотири. Чотири. За кожну перемогу? Перше місце. Все було добре. Собачка тобі. Що казали, щоб підтримати батьки? Щоб... Все буде добре, так? Да. І ми поїдемо... Далі в путь. Додому. Да. Додому. І далі поїдемо домой. В путешествие поїдемо, да? І ще й подарки подарять. Да, на самом деле родители очень сильно, ну, поощряют. Даша, что тебе обещали родители за победу? Мне обещали родители за первое место, что они мне купят беспроводные наушники. Все. И еще. Пожалуйста, и вот тебе стимул. Ну, то подождите. А, все, то депозитная программа будет. Дед Мороз, через полтора месяца не спешите, надо заработать на такие наушники. Это все работа. Расскажите, как вам це все, що відбувається з вами, це для вас ці поїздки, це для вас стрес, вам вже все набридло і ви хочете додому, чи ви хочете навпаки, ви розумієте, що це досвід, що це життя, яке до вас приходить повільно? Ні, почекай, переді мною дорослі люди, які все зрозуміють. Даша, тобі подобається займатися? Або ти вже хочеш бросати? Ні. Ні, подобається займатися. Маргарита, тобі подобається займатися? Так. Очень. Очень. А ну, Полина, расскажи нам правду. Ты у нас самый честный ребенок. И Полина каже, не. Полина, тяжело тебе? Да. Да. Ты хочешь дальше заниматься или пора уже заканчивать свою карьеру? Дальше заниматься. Дальше заниматься. А Полина, расскажи нам. Я очень хочу больше заниматься. Да. А скільки взагалі от триває така кар'єра професійної спортивної танцівниці і скільки дівчатка цим займаються? І потім, я так розумію, що йдуть на тренерську, так? Ну, воно у кожного відбувається все по-разному. Це залежить від підтримки сім'ї, це залежить від кваліфікації тебе як спортсмена. Ми стараємося дитину довести, от взяти, да, як в першому класі, і довести до випуску зі школи. Ми дитину беремо і випускаємо до определеного рівня, до определеного спортивного розряду. А потом у него есть право выбора, у нас есть шикарные тренерские программы, у нас есть Академия спорта, у нас есть Академия искусства и культур, где наших спортсменов ждут, очень любят, у нас есть педагогические училища, ну то есть у нас есть очень много в Украине профилей для развития, у нас есть куча желающих иметь хорошего фитнес-инструктора, фитнес-клубы, который не просто знает физиологию тела, который еще может правильно написать питание, который может следить за твоим здоровьем, который может работать вместе с диетологом в ногу, а не просто «Ой, ну приседайте». Это дети, которые знают физиологию, это дети, которые знают, как правильно кушать, это дети, которые знают, что такое режим, что такое дисциплина. Це маленька армія. Можна якось потрапити до вашої, до вас? От, мабуть, зараз якісь мами дивляться, мами дівчаток, думають, от я б також хотіла, щоб... І взагалі, якими якостями, фізичними чи якимось іншими? Звісно, ми чекаємо всіх діток. Ми розділені на дві великі команди. Ми розділені на дитячий міський спортивний центр «Еліданс», який знаходиться на Сахарова, 30. Це наші старші дівчатки представляють сьогодні цю команду. І, звісно ж, обласна команда. Команда Лиманского района, СБК Фонтанского. Это наши малыши. Нет, не тяжело, нужно просто приходить и пробовать, а физиологически, как тело развивается, так оно и пойдет. Мы представляем наши результаты, мы очень горды, что мы одесситы, что мы украинки. И з флагом на груді і на серці гордо поємо наш гімн на соревнованнях. Ми також вам дуже вдячні за те, щоб привозити до Одеси, до України перемоги, так от європейська, так? І ми можемо бачити так. Дівчата, ви молодці, ви круті, ми вами пишаємо. Ми себе похлопаємо, молодці. Так, ми вам похлопаємо. Я хотів ще запитати, ви впізнаєте у цих дівчатах себе? Да. Ви також з цього віку були... Я вам хочу сказать, что это дети намного настырнее, более упертые и целеустремленные, потому что мне не очень повезло. Во мне тренер видел
просто уровень. То есть у человека не было желания развивать детей больше. Мы просто были все на одном уровне. То есть у нас была советская программа. Да, вот нам 12 лет, мы должны уметь то-то-то. Она там 14, то-то-то-то-то. А эти дети в свои 6 умеют то, что я, наверное, в 10 еще не умела. Потому что уровень растет. Дуже круто. Я не знаю, це так круто, коли я бачу ваші посмішки, ваші очі, що ви не просто так це робите, що ви відчуваєте, що це тут стоїть. І найважливіше, мені здається, що дівчата розуміють, мені здається, що це дуже-дуже гарний досвід для них, як для особистостей, в першу чергу, і для, як для спортсменів. Ну, звісно, нам звісно, допомагають. Це однозначно допомагає і городський совєт, допомагає обласний совєт, допомагає Фонтанський сільський совєт, але дуже допомагають дітям. Mm-hmm. І допомагає і матеріальна допомога в поїздках, і підтримка моральная и условия, в которых мы тренируемся. Чистый, красивый зал, инвентарь, форма, достойный проезд, достойное питание детей, проживание. Очень приятно, что детей ценят. Це також головне. Ми вам дуже дякуємо ще раз, бажаємо багато-багато перемог. Спасибо. Приходьте ще з новими кубками, дипломами. Будемо дуже раді вас бачити. Так. Дякуємо вам дуже. Будемо за вас болівати, щоб ви привозили ще багато-багато-багато таких кубків.